У свідомості багатьох українців слово «Соловки» досі викликає жах. Це православний монастир, перетворений радянською владою на полігон тортурів. Вже 1921 року там з'явилися перші в'язні, а через 10 років їх число визначилось десятками тисяч. До 1997 року вважалося, що 1116 в'язнів, яких вивезли з Соловків у жовтні 1937 року, пропали або, наприклад, були затоплені у Білому морі. Насправді їх привезли в Медвежегорськ. Там на них чекав спеціально відряджений з Лінінградської області КАТ – капітан НКВС Михайло Матвєєв. Розстріли першого Соловецького етапу проводились протягом 4 днів – 27 жовтня, 2, 3, 4 листопада 1937 року. Серед них із понад 1000 розстріляних в ці дні 170 українців. Оксана Забужко вважає, що Сандермох є символом кінця української інтелектуальної еліти, як окремого історичного феномену. Україна втратила мовознавця Миколу Трохименко, відомих митців Леся Курбаса, Миколу Куліша, Миколу Зерова, Марка Вороного, Валеріана Підмогильного, істориків Олександра Бадан-Яваренко, Сергія Грушевського, Володимира Чехівського, письменника та міністра освіти УНР Антіна Крушельницького, а також Євгена Плужника, Олексу Слісаренка та багатьох-багатьох інших. О, нас давно не видно на кону. Закохані у тишину робітні, ми стали скромні, стали непомітні, скупі на жест і мову запальну. Але не кидаймо свого клину тим давнім дням борні і кроволинні, болото в березні, гроза у квітні, все має час і пору уставну. 27 жовтня 1997-го у 60-ті роковини злочину сталіністів тут уперше провели дні пам'яті, організовані Міжнародним і Петербурзьким меморіалом. У них брала участь невелика делегація з України, у складі якої були Євген Сверстюк, Іван Драч, Лариса та Тетяна Крушельницькі. Вони встановили дерев'яний український хрест роботи скульптора Миколи Малишка. 1998-го відкрито меморіальне кладовище Сандармох, встановлено гранітний пам'ятник із абстрактним написом російською мовою «Люди, не убивайте друг друга». А те, що ми сьогодні можемо зробити, це віддати невинно загиблим данину пам'яті.